Доволі популярним напрямом апгрейду червоних відеокарт є перехід з Radeon RX 580 на 8 ГБ на більш сучасні та енергоефективні RX 6600 чи XT моделі. Проте підводним камінням, так би мовити, може стати стара версія PCI-Express, оскільки в масових 6000-х картках всього 8 ліній PCIe, на відміну від 16 у RX 580. Ви частенько просили порівняти ці гарнюні між собою саме в такій системі. Остаточно прискорив вихід цього відео наступний коментар, у якому людина чудернацькою мовою скаржиться на фрізи в іграх після апгрейду. Тож давайте розбиратися, чи велика то біда і чи взагалі вона є. Відео створено за підтримки Kinston. Seasonic – серце вашої системи. Вітаємо, друзі, ви на GESET.com, тому запасайтеся чаєм, бажано з печивом. Смачного! На нашу думку, причиною такого негативного відгуку може стати сам ПК, скоріш за все, слабкуватий для нових відеокарт. Зовсім стару систему брати не будемо, згадаємо лише дуже популярні материнські плати на чіпсеті B450 у купі з, наприклад, народним Ryzen 5 3600. У цій зв'язці материнка може стати слабким місцем, оскільки процесор вміє працювати з четвертою версією шини PCIe, а ось плата цю можливість блокує на рівні BIOS. Така проблема трапляється не тільки у власників червоних сетапів, а й у синіх також, наприклад, з усіма платформами до 11-ї. Тож ми і вирішили перевірити, а що буде після апгрейду з подібною системою. Взяли ми Radeon RX 580 Sapphire Nitro Plus на 8 ГБ у магазині Teraflops. Ці молодці запустили збір коштів для благодійного фонду «Повернись живим». Перейшовши за посиланням в описі на їхній інстаграм та прийнявши участь у зборі, ви ще й отримаєте можливість виграти цікавий подаруночок. Повертаємось до RX 580. Ховається краса в своєму графічному чіпу 2304 шейдерних конвейерів, 144 текстурних та 32 растрових блоків. 8 ГБ відеопам'яті відноситься до морально застарілої GDDR5, котра під'єднана через 256-бітну шину та має відповідну їй швидкість обміну даними в 256 ГБ на секунду. З іншими компонентами обмін інформацією відбувається за допомогою шини PCIe 3-ї версії на всі 16 ліній. Перехід з RX 580 до більш сучасної RX дуже приємний своєю відносною дешевизною. На ринку за стареньку просять безпідставно великі кошти в наші то часи. А от на просту 6600 ціна хоч і кусюча, але все ж підйомна, та й на тлі рішень конкурента доволі адекватна. Можна трішки доплатити і взяти швидшу в середньому на 15% Radeon RX 6600 XT за демократичні 16 тисяч гривень. Що ж ми отримаємо, заплативши свої кровні? Дивимося на прикладі MSI Radeon RX 6600 MEC 2X. В її чіпі 1792 шейдерних ядер чудово почуває себе вкупі зі 112 текстурними блоками. А вони, в свою чергу, дуже раді 64 блокам растеризації. Не варто забувати і про відеопам'ять більш сучасного типу – 8 ГБ GDDR6. Але є й гірка таблетка у вигляді вузької шини даних, всього 128 біт, котру трішки підсолоджує Infinity Cache. Ну і найважливіший недолік для використання у відносно старій системі – наявність лише 8 ліній PCIe 4-ї ревізії для обміну даними. Якщо ж у вас завалялось трішки лишніх зелених у кишені, то можна купити швидшу RX 6600 XT. Вона вже має 2048 шейдерних конвейерів та 16 додаткових текстурних блоків, а саме 128. Відеопам'ять лишилася без змін, це все ті ж 8 ГБ GDDR6. Що під'єднані через вузьку шину 128 біт. Для контакту із системою присутні ті ж 8 ліній PCIe 4.0. Існує ще і її розігнана версія RX 6650 XT. Вона відрізняється частотами пам'яті та графічного чіпу. За все це доведеться заплатити підвищеним TDP, ну і трішки українських доларів насипати зверху. Приблизно 1500 гривень. Тепер дуже важлива інформація про стенд. Процесор ми взяли не надто потужний, але народний – Ryzen 5 3600 з 6 ядрами, котрі паралелять навантаження на 12 потоків. Хоч він і не надто гарячий, охолоджували його водянкою Be Quiet Silent Loop 2 360 мм, щоб було зручніше швидко змінювати відеокарти. Третю версію шини PCIe емулювали за допомогою плати Asus Prime X570 Pro, обравши відповідний пункт налаштувань у BIOS. До речі, ми ж тут ігри будемо тестувати, а який геймерський комп'ютер без RGB-підсвітки?
тому й обрали біленьку оперативну пам'ять Kingston Fury Beast RGB Special Edition. У номіналі дві планки по 8 ГБ працюють на частоті 3600 МГц з таймінгами CL18. А її плавне підсвічування, якщо ще й синхронізувати його з іншими залізяками, буде лише радувати око, особливо якщо у вас скляна бічна панель у корпусі. Але оскільки в більшості бюджетних систем і оперативка буде не така крута, то ми сповільнили швидкість комплекту до 3200 МГц. Так тести будуть максимально наближені до реальності. Дискова підсистема стенду сформована парою M2 SSD. Більш швидкий Kingston NV2 на 500 ГБ для системи та трішки повільніший Kingston NV1 на 1 ТБ для ігор і усього іншого. Електрохарчуванням цієї збірки займався блок живлення Seasonic Prime PX1000 на кіловатт. А чому б і ні? Це ж тест, а не реальна збірка. До речі, окрім блоків живлення, ця компанія виробляє чудові фірмові корпуси Seasonic Synchro. Цікаво вони виглядають у парі з вбудованим блоком живлення, котрий підтримує технологію Synchro Connect. Колись ми оглядали подібний комплект і окремо БЖ з нього. Посилання знайдете в описі і підкастці. У нашому ж випадку був задіяний просторий BeQuiet Silent Base 802 Window Wide, бо в ньому давно зібрана основа стенду. В'йоу до тестів! Спершу давайте поглянемо на синтетику. Ігрова імітація в 3D Mark різницю в версіях PCIe, на прикладі RX 6600 XT, не відчуває. Плюс-мінус статистична похибка. Та навіть на повільній шині перехід з RX 580 на RX 6600 забезпечить на 40% більшу продуктивність. Якщо оцінити лише обчислювальні можливості на прикладі LuxMark, то новіші карти швидші в майже 2 і більше 2 разів відповідно. Ось де різницю можна побачити, так це в тесті AIDA 64 GP-GPU. Зверніть увагу на швидкість роботи з VRAM. Між 3-ю і 4-ю версіями PCIe різниця аж 50%. Звісно, в системі зі старішою шиною RX 580 почуває себе удвічі краще порівняно з новими моделями. Тому якщо алгоритмам знадобиться швидкий доступ до відеопам'яті, а це і загрузка ігор, і підвантаження динамічних даних, PCIe 3.0 уповільнює цей процес для новіших карт. Це у підсумку може призвести до виникнення статерів або ж довгої прогрузки локацій. Це в теорії. А як на практиці? Зараз і перевіримо. Іграшки цього разу підбиралися такі, щоб побігати і отримати живі враження гравця. Але для отримання базової інформації все ж таки спочатку пара бенчмарків. В The Callisto Protocol пресет обрали високий з FSR у режимі баланс. Ігролад на RX 580 важко назвати комфортним, оскільки вона видає дуже смикану картинку з середньою швидкістю в 40 кадрів на секунду. Просядання, звісно, болюче, але і карта не свіжої ревізії, та й високий пресет дається їй важкувато. Якщо ж прокачати систему до простої RX 6600, то і отримати вже можна вищий середній FPS аж на 68%. Проте статери нікуди не діваються, хоч грати стає набагато приємніше. Якщо ж порівнювати різницю між старою та новою версією PCIe на прикладі RX 6600 XT, то середній FPS на обох плюс-мінус один кадр. А ось швидший обмін даними з пам'яттю дозволив виграти 2-4 кадри в графі рідкісних подій у випадку PCIe 4.0. Перегони в Forza Horizon 5 відбувалися на екстремальних налаштуваннях графіки. Завдяки 8-гігабайтному відеобуферу в RX 580 отримуємо хоч і не завітні 60, але цілком грабельні 40 FPS. Ба більше, навіть просідання були майже непомітними. А ось поява простої RX 6600 у системі підвищує середнє значення кадрів майже в 1,5 рази. Підтягуються і показники рідкісних та дуже рідкісних подій. Погодьтеся, так грати стає набагато комфортніше. А ще цей рівень комфорту зростає на XT-версії, хто б міг подумати. Та про що це ми? Давайте аналізувати моніторинг. Лічильник середньої частоти фіксує зростання на 16%. Подекуди він перевалює за 70 кадрів на секунду, та й просадки майже не відчутні, оскільки навіть 0,1% лоу наближається до 55 кадрів на секунду. І це на хвилиночку в режимі PCIe 3.0. В God of War ми ручками виставили налаштування графіки на ультра.
Оскільки ця гра безшовна, з динамічним підвантаженням локацій, то різниця має бути більш відчутною. Старенька RX 580 пихтіла з усіх сил і напихтіла на 34 FPS у середньому. Так, мало, але вони плавні, так ще й з максимально якісною картинкою. Кому ж дискомфортно, радимо побавитися з налаштуванням графіки. А от де таких маніпуляцій робити не доведеться, так це не RX 6600. Навіть у застарілій версії PCIe, на думку відеокарти, вона видає 60 кадрів на секунду в середньому. Та й просадки не сказати, щоб сумні якісь. Світ чар Hogwarts Legacy вирішив нам трішки вставити палок в колеса. Тому що незалежно від відеокарти і версії шини, час від часу траплялися статери. Скоріше за все, це пов'язано з нестачею оперативки. Все ж таки не дарма в рекомендованих вимогах її запросили аж 32 гігабайти. Але маємо те, що маємо. Так от, ультраналаштування і RX 580. Чесно кажучи, сумнівне комбо для комфортної гри, бо навіть FSR не сильно виправляє ситуацію. Бавитись, звісно, можна, бо 40 FPS у середньому з просадками до 20 не сильно то й критичні, якщо враховувати вік цієї карточки. А де можна буде задовільнити свій апетит, так це на RX 6600. Вона видає чудовий середній потік кадрів, що перевалює за 60, та й посмикування не такі вже критичні. А будуть ще меншими, якщо подбати про достатню кількість оперативки. До речі, було б чудово ще і про підтримку PCIe 4.0 подбати, якщо надумаєте взяти більш продуктивну картку з приставкою XT у назві. Середній FPS плюс-мінус один кадр, а от 0,1% low відчутно покращується. Різниця з версією 3.0 на секундочку аж 56%. У Spider-Man Miles Morales RX 580 чудово себе показує навіть з дуже високою графікою без FSR. Отримали 53 кадри на секунду в середньому під час неспішної прогулянки містом. Іноді навіть за 60 проскакувало. Та й не сказати, щоб просадки були якісь критичні, щоб заважали грати. Якщо ж прокачати збірку до RX 6600, то можна отримати на 58% більше середніх кадрів. У випадку просадок приріст вже не такий колосальний, але не відчути його важко, особливо коли показник 0,1% лоу досягає рівня середньої швидкості кадрів RX 580. Якщо ж говорити про різницю між версіями PCIe, то її помітити буде досить важко. Чому, спитаєте ви? Як виявилось, Ryzen 5 3600 не здатен наповну навантажити RX 6600 XT. Тому, щоб якось змінити ситуацію, необхідно прокачати процесор. Але тоді вже і материнку краще купити новішу, і про охолодження подбати. Ну, ви зрозуміли. Тести в Королівстві Щурів, тобто A Plague Tale Requiem, ми проводили з ультраграфічними налаштуваннями. Якщо ви звикли до консольних 30 FPS, то можемо порекомендувати RX 580. 34 кадри на секунди – це її стеля в середній швидкості оновлення зображення. З RX 6600 також не вдалося дістатися до заповітних 60 кадрів на секунду. Звичайно, в такому випадку варто було б задіяти FSR, але то був би нечесний допінг. Незважаючи на це, грати доволі комфортно. Якщо хочеться надійних 60 FPS, то їх досягти можна в парі з Radeon RX 6600 XT, навіть коли відеокарта працює в режимі PCIe 3.0. Неонова класика наших тестів – Cyberpunk 2077. Пресет графіки, як зазвичай, ультра, інакше не граємо. Для RX 580 це стало складним випробовуванням. 36 кадрів на секунду нарахував моніторинг в середньому. А от RX 6600 з поставленою задачею справляється на 12 балів. Смикання картинки відчути вкрай важко. Телеметрія у лівому кутку екрану не дасть нам збрехати. Ще потужніша відеокарта дозволить отримати додаткові 14% до середньої частоти кадрів, а просідання будуть на тому ж рівні, незалежно від швидкості PCIe. Тепер чудово оптимізований Next Gen Відьмак 3 з ультраграфікою та з підтримкою FSR на позначці Quality. Так, RX 580 вичавлює з себе максимум, і незважаючи на 39 кадрів на секунду, картинка виходить з приємною плавністю. Отака ціна Next Gen-у. Якщо оновитися до RX 6600, то досягнути рівня у 60 з плюсом FPS для такої системи буде ділом доволі простим. Просадки? Та що сказати про просадки?
Перші хвилини, коли все підвантажується, вони присутні. Та й потім іноді пролітають якісь незначні посмикування. Та грати, незважаючи на це, можна. Доплата за XT-версію додає зовсім мізерні 5-9% до середньої швидкості оновлення кадрів. Цікаво, що із PCIe 4.0 результат буде приблизно таким же. А все чому? Правильно, процесора і, можливо, DDR4-3200 замало. Відеокарта не працює в повну силу. Ще одним представником безшовних ігор буде ремейк Dead Space. По класиці високе налаштування з якісним FSR. У такому режимі RX 580 ніби показує себе доволі непогано. Але ось при переході в інші частини корабля пролітають відчутні підфрізи, котрі викликані підвантаженням даних на ходу. За рахунок більш швидкого типу пам'яті, навіть в PCIe 3.0 RX 6600 видає гарний і комфортний ігролад. Смикання вже не такі відчутні, а середній FPS після стабілізації картинки сягнув 95 кадрів на секунду. Грається вже набагато приємніше. З RX 6600 XT, незалежно від версії PCIe, ігролад стає ще комфортнішим як за середньою швидкістю, так і по просадках. До речі, дуже рідкісні події, здається, залежать ще й від продуктивності накопичувача і якогось рандому. Що ж, як бачимо, швидкість обміну даними з пам'яттю відеокарти напряму залежить від кількості задіяних ліній і ревізії PCI-Express. А це, в свою чергу, іноді суттєво впливає на плавність ігроладу. В деяких сучасних іграх ми це відчули навіть на Ryzen 5 3600 з 16 ГБ оперативної пам'яті на частоті 3200 МГц. А що було б, якщо в системі стояв іще старіший процесор? Чи повільніша ОЗП, якої всього 8 ГБ однією планкою? Тоді проблеми у вигляді підфрізів і тривалого завантаження локацій могли б виникати значно частіше. Для прикладу, навіть з RX 6600 XT у PUBG за кіберспортивних налаштувань відеокарта може спокійно відмальовувати майже 200 кадрів на секунду. Але якщо перевести погляд на показник 0,1% лоу, можна жахнутись, лише 9 FPS. Якось критично мало для такого проєкту. Хоча, звісно, кому як. Та якщо так грати некомфортно, доведеться обмежувати частоту кадрів і перебирати налаштування, що допоможе зменшити кількість статерів навіть на системі з PCIe 3.0. Також на старішій ревізії PCI-Express у багатьох важких іграх збільшується тривалість завантаження рівнів, а динамічна підгрузка даних частіше викликає помітні фрізи. Наприклад, при першому запуску Dead Space, певно, не вся необхідна інформація вчасно потрапила у відеопам'ять, тому й маємо неприємну зупинку ігроладу на декілька секунд. Попри це, навіть за умов не дуже свіжої системи, перехід з RX 580 на 6600 чи 6600 XT забезпечить колосальний приріст продуктивності, а також підтримку нових технологій. Це дозволить не тільки насолодитися кращою плавністю картинки, але й допоможе підняти графічну планку ще вище і подивитися на трасування променів. А на цьому у нас все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та бийте в дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І не забувайте, все буде Україна. Ми взнавали.